В Бразилії скасували надзвичайний стан, який два роки тому запровадили через вірус Зіка. Кількість заражень інфекцією впала на 95%, звітує тамтешня влада. Раніше Всесвітня організація з охорони здоров'я виключила Бразилію зі списку країн з найбільшим ризиком захворювання. Пік епідемії у цій країні припав на 2015 рік. Найбільшу загрозу цей вірус становив для вагітних. У випадку зараження діти народжувалися з синдромом мікроцефалії. –